Владислав Перепелиця – студент 4-го курсу Запорізької політехніки. Планує цього року вступити на магістратуру за спеціальністю політологія. Каже, у Запорізькій політехніці працюють над тим, аби фаховий іспит можна було скласти дистанційно. В цьому році було відмінено вступ саме за ЄВІ, але міністерство розробило новий тип екзамену, умовно він називається на логіку. Український центр оцінювання якості освіти надав демонстраційний варіант цього тесту, з яким можна ознайомитися, ну поки що його більш-менш складаємо. Реєстрація особистих електронних кабінетів для вступників триватиме з 1 липня по 31 жовтня. Прийом заяв – з 29 липня до 23 серпня. Для тих, хто продовжує навчання у магістратурі, реєстрація електронних кабінетів доступна з 1 серпня. Прийом заяв – з 16-го. Для реєстрації подачі заяв приїжджати безпосередньо до приймальної комісії необхідності немає. І також присутня можливість надання оригіналів документів, пакету документів за необхідності також або поштою, або документів, або електронною поштою документів, підписаним електронним цифровим електронним підписом. Для абітурієнтів, які складатимуть фахові іспити очно, готують аудиторії та бомбосховища. В університеті є два таких приміщення, де можуть прийняти одночасно до 300 осіб. Пройшло півгодини екзамену, тривога, всі спускаються, і час оцей от зупиняється, і далі у людини є можливість прийти і продовжити з того місця, де як вони складали цей екзамен. Якщо повітряна тривога тривала більше, були якісь певні, можливо, там першого технічного характеру, буде можливість перескласти цей творчий конкурс в іншій сесії. Зараз ми ще відповідно до звернення Міністерства освіти і науки України вивчаємо можливості використання приміщень подвійного використання, які можуть також використовуватись як бомбосховище. Я думаю, що цю кількість місць ми збільшимо. Зарахування абітурієнтів на бюджет першого курсу відбуватиметься до 9 вересня, на контракт – до 30 вересня. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.